Двоє людей отруїлися невідомою речовиною поблизу британського Солсбері. Непритомних чоловіка і жінку виявили цими вихідними у приватному будинку у Веймсбері. Спершу поліція підозрювала передозування наркотиками. Медики проводять додаткові експертизи, аби встановити точну причину. Обоє пацієнтів перебувають у критичному стані в окружній лікарні Солсбері, де навесні лікували від отруєння нервово-паралітичною сполукою новачок російського шпигуна Сергія Скрипаля та його дочку Юлію.